За збереження єдиного садочка номер 23, який залишився у Пантевці Олександрійського району, сьогодні на пікет зібралися тамтешні жителі. Із написами «Наші діти мають право на дошкільну освіту» і «Дайте садочку працювати» близько двох десятків людей вимагали не звільняти вихователів та не закривати заклад. Я вам дуже вдячна. І надіємося, що подальше, якщо будуть якісь десь дії, то ви теж нас підтримаєте. Пантаївка прийняла рішення від'єднатися від Олександрії, який підпорядковувався більше 20 років, і почати процедуру утворення ОТГ. Та коли в міській раді про це дізналися, вирішили ліквідувати заклади освіти селища, які тримають на балансі. Саме сьогодні у дитсадок мали приїхати міські чиновники, аби звільнити всіх працівників. 27-річна місцева жителька Марина Петрова каже, якщо садочок не працюватиме, то їй доведеться сидіти вдома та покинути роботу. А відтак не буде на що жити. Садочок – це наше єдине місце, де ми можемо відвести дитину, і вони отримують право на освіту згідно закону України. Прийдеться бути комусь з дитиною одному, тато буде їхати працювати чи йтиме на роботу, мама буде вдома. Тобто бюджет сімейний ділиться вдвічі, зменшується. Уявіть собі, якщо закриється садочок, яка сім'я сюди захоче приїхати в Пантаївку жити, купувати тут квартиру, і знаючи, що немає садочка, немає куди відвести дитину. Ну, тобто це взагалі нонсенс якийсь. Садочок відкрили 51 рік тому. Із них 24 в цьому закладі вихователькою працює 48-річна Ольга Бойко. Жінка виховує четверо дітей і запевняє, іншої роботи у своєму віці і в своїй місцевості більше не знайде. Ви самі розумієте, на одну зарплату четверо дітей не піднімеш. Ну, а де працювати? У нас більше немає куди йти працювати. В інтернат, там вже набраний свій склад працівників. Вже нас туди точно не візьмуть. Школи також під питанням, там закриття, музичні школи, все. Клуб також закритий, бібліотека закривається, дитячий будинок закритий вже. Працювати нам ніде. Попередження про ліквідацію садочка та звільнення працівників заклад отримав ще 4 березня, розповідає голова профспілкового комітету Світлана Шевченко. Через карантин ці дії призупинили, а вже минулого тижня працівники отримали наказ, що карантинні заходи скасовуються, а відтак набирає чинності наказ про ліквідацію закладу. Я вважаю, що це помста за те, що Пантаївка вирішила створити свою ОТГ і знайшли саме, так сказати, незахищене місце, на яке можна боляче вдарити. Для Пантаївки, ну, діти залишаться без нагляду. У нас на даний момент списковий склад 66 дітей. І з 1 вересня ми добираємо дітей. Заяви вже є, буде 75 дітей. Для селища це велика кількість дітей. 22 співробітники. І от діти остаються без освіти, без нагляду, а працівники без роботи. Селищний голова Пантаївки Ігор Бульба зазначає, всі дії з ліквідації закладів освіти на території селища є незаконні. Рішення міської ради Олександрії оскаржили в суді. Дії такі є на сьогодні незаконними, тому що Пантаївська селищна рада оскаржила в суді рішення щодо ліквідації цих закладів. Судом винесена ухвала щодо зупинки цих рішень до розгляду, по суті, цього питання. Але така ухвала є, мабуть, недостатньою для управління освіти Олександрійської міської ради. І всупереч цій ухвалі продовжується процес ліквідації та закриття закладів. В управлінні освіти, молоді та спорту Олександрійської міської ради зазначили, поки садочок знаходиться на балансі міста, вони мають право звільняти працівників, адже фінансування на заклад не передбачене. Фінансування для даного закладу, воно не передбачено на повний рік, воно передбачено лише на кілька місяців. Вони будуть відділятися, це рішення Пантаївської ради. Вони потребують садочок, приймають на баланс, будь ласка, фінансують і отримують далі садочок. На сьогоднішній день рішення про звільнення працівників не прийняте. От садок функціонує в нормальному стані. От щодо його фінансування, то фінансується із бюджету міста Олександрії на сьогоднішній день до моменту створення, я так розумію, ОТГ або передачі ОТГ Пантаївку. І річне фінансування для закладу – це 2 мільйони 200 тисяч. Чиновники міської ради Олександрії також запевнили, що до питання ліквідації освітніх закладів у Пантаївці обов'язково повернуться, але вже після карантину. Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СІБІН.